Закон про нацбезпеку, розрив дружби з Росією, а ще низка нереалізованих планів. Так характеризують парламентські підсумки цього року самі депутати. Не обійшлося без блокувань трибуни та бійок. Сьогодні нардепи відпрацювали останнє пленарне засідання в цьому році. На голосування вони зберуться вже у 2019-му. А от чим запам'ятався цей парламентський рік, аналізувала наша Олена Стецюк. 2018-й – черговий рік війни, складний, але дещо таки вдалося, кажуть народні обранці. Чи не в один голос здобутками називають ухвалення закону про Вищий антикорупційний суд, визнання Росії агресором і скасування з нею дружби, також закріплення у Конституції курсу на членство у НАТО та ЄС, а ще пригадують. Важливим і історично переломним було підтримка пропозиції звернутися до Константинопольського патріарха щодо отримання Україною незалежного Томосу нашої Української незалежної церкви. Це кнопкодавство, це протягування законів, це лобізм. Рік більш-менш успішний. Ну, знаєте, але в бочці меду завжди буде ложка дьогтю. Мало що вдалося зробити для кримчан, зізнаються депутати. Принаймні у сесійній залі передусім були звернення до міжнародної спільноти та підняття питання анексованого Криму на міжнародних майданчиках. Зараз, коли Крим окуповано, треба чесно і дуже серйозно розуміти, що в наших руках дуже мало речей. Це ціна окупації. Нарешті українська держава в цьому році, хай це і одноразово, але виплатила допомогу родинам політв'язнів. Не вдалося, і це мінус отримати від Конституційної комісії проєкт закону щодо змін до Конституції України. Йдеться про національну територіальну автономію для кримських татар у складі України. І це завдання переходить на новий рік, як і низка інших. Сподівався, що хоч цього року буду мати можливість виконати свою передвиборчу обіцянку, позбавити себе і своїх колег недоторканності. Не дочекався. Але таки зняли недоторканність з героя України Надії Савченко та дали дозвіл запроторити її за ґрати, бо, мовляв, планувала теракт прямо у Верховній Раді. 277 рішення прийнято. Вже традицією стало блокування трибуни парламенту. Найчастіше до цього вдаються радикали. Якщо навесні 2014 року ще намагались закамуфлювати. Та депутати мірялися не лише розумом, а й силою. Так 8 червня почубилися народнофронтівець Юрій Береза та опоблоківець Олександр Долженков через образливі висловлювання екс-опоблоківця Євгена Мураєва на адресу політв'язня Олега Сенцова. Юра, що ви робите? Шановні колеги, не уподобляйтесь, будь ласка, Мураєву. А ось іще палкіша сутичка. На горіхи дістав Нестор Шуфрич, який зірвав плакат з Медведчуком після ухвалення закону про перейменування УПЦ МП. Сам Юрій Береза каже, таким чином бореться із п'ятою колоною. П'ята колона, яка привела війну на мою землю, п'ята колона, яка зробила все, щоб убивали українських солдат, вона не буде почувати себе вільно і не повинна почувати себе вільно. Та я звертаюся до всіх. Поверніться до Бога, поверніться до України, і тоді з вами буде інша розмова. Проте не усі так палко захищають у Раді свої переконання. Дехто просто тихо собі посміхається. Та не лише блокування і сутички стали традиційними цьогоріч. Незмінною є практично порожня сесійна зала щоп'ятниці. Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.